Ціни на м'ясо продовжують зростати. За даними Держстату, наш край входить у п'ятірку, де м'ясний кошик коштує найдорожче. Середня вартість свинини в Україні – 116 гривень за кілограм. Покупці ж кажуть, у наш час відмовляють собі навіть у продуктах харчування. Вони спроможні з мізерних пенсій та зарплат придбати собі те, що хотілося. Я пенсіонерка, купую курятину, бо то дешевше. А свинину не беру ні говядину, ні телятину, бо не вистає. Один з чотирьох українців змушений економити на їжі, і це свідчить про низький рівень життя в країні. В цілому громадяни витрачають на продукти приблизно до 50% свого доходу. Решта припадає на комунальні платежі, щоденні витрати, а заощадженнями стають в кращому випадку 15% зарплати. Як можеш прожити із 1800 гривень пенсії? Не можеш ніяк. Дуже подорожало, десь на 20%. То забагато. Покупці вважають, що здорожчання свинини може бути пов'язане із африканською чумою. І дійсно, того року ціна м'яса зросла на 30%. Може бути і з тим, або так все одно дорогоє. Я без поняття, і курятина, і вважайте, свинина, все буквально і не вистачає абсолютно на їду. Доводиться, і дуже доводиться економити. Якщо б людина собі не поекономила, хотіла б купити те, що би потрібно для здоров'я, то не вижила б на цьому світі. Продавці, у свою чергу, кажуть, ціна на свинину, принаймні на літній сезон, стабілізується. Ну, м'ясо приблизно ціна одинакова, так що ніяких збільшень не було. Так що ціни стабільні. Ну так, десь сезонно підскакують, то ну, 5-6 гривень. Ну, набагато це не підняли. Зазначають також, що під час того, як африканська чума свиней ширилася Закарпаттям, на ринку були певні труднощі. Було тяжко купити м'ясо, от, щоб це. А так ніяких не було, тому що дуже було проблематично, всі боялися і купити, купити нам важко було, і продати важко було свинину. Більше люди на телятину, на яловичину налягали. Тож влітку можна очікувати зростання ціни орієнтовно на 5 гривень за кілограм до нинішньої ціни. Адже в літній період ціни на м'ясо традиційно підігріває збільшення попиту. Період відпусток та шашлики.